У Полтавській області інспекторка патрульної поліції загинула під час виконання службових обов'язків. Трагедія сталася на трасі під Лубнами. Під час чергування патрульні помітили автомобіль Volkswagen, який за орієнтуванням вирішили перевірити. Та водій не відреагував на вимогу правоохоронців зупинитися, навпаки натиснув на газ. Після недовгої погоні кермувальник таки зупинився на узбіччі дороги. При перевірці з'ясувалося, що поліцейські не помилилися. Під час поверхневого огляду було виявлено предмети, схожі на зброю у водія та безпосередньо в авто, а також поліцейські виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори викликали слідчу оперативну групу, оформлювали документи та протоколи, а для засвідчення подій зупинили водія мікроавтобуса «Мерседес», проїжджаючого повз. І саме в цей час на дорозі з'явився інший мікроавтобус «Мерседес Спринтер». Свідки розповіли, що нісся він на шаленій швидкості, він зніс патрульну, а після врізався в зупинений раніше бус. 35-річна Марина Фетч загинула на місці, хоча колеги й намагалися надати їй першу допомогу. На даний час фігурант даного дорожньо-транспортного проводу затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Проводяться слідчі дії. Також на місці проводу ми вилучили всі речові докази. Також ми звертаємося до суду з накладанням арешту на два транспортних засоби, на той транспортний засіб, який також скоїв дане ДТП. Винуватцю ДТП загрожує від 3 до 8 років у в'язниці. У загиблої жінки залишився 10-річний син.